країни Великої Сімки хочуть притягти Росію до відповідальності за дії в Україні. Про це заявила офіційна представниця Держдепу США Гізер Нойерт за підсумками саміту в Торонто. Вона зазначила, що G7 закликає Росію виконати свої зобов'язання в рамках Мінських угод, знизити рівень насильства і повернути Україні контроль над Кримом, а також припинити створювати перешкоди для миру в Сирії. Україну голови МЗС країн Великої Сімки закликали продовжувати реформи, зокрема у виборчому законодавстві, і не зволікати зі створенням антикорупційного суду відповідно до рекомендацій Венеційської комісії.